Запалила свічку. Запалила. Щоб більше лихо не ходило. Хай палає свічка світлом білим. Щоб в бабусі серце не боліло. Щоб більше не прийшло те горе. Хай горять свічки голодомору. Чуєш душі, аж до неба кличуть. Хай горять вогнені білі свічки. Нехай світить кожен дім свічками. Хай в цей вечір в кожному віконці буде крапля вогняного сонця. Щоб в бабусі серце не боліло, і запалила свічку білу білу, аби смерть мешкав вже не ходила. Запалила свічку, запалила.